Ну і ще кілька слів щодо різних алгоритмів швидкого множення. От давайте поміняємо. Класичний, тобто вступ. Класичний алгоритм – це складність його, яка? Карацубе. Я забула написати о великий від n коренів із n. Ну так, трошки не точно. Далі, які ще є алгоритми швидкого множення? Є алгоритм, що називається, автор якого Шенхагер Штрассер. Його складність о великі від n логарифм n логарифм n. Це краще, ніж алгоритм Карацубе. Що в нас скоріше зростає? Корінь із n чи логарифм? Логарифм. Логарифм швидше? Корінь. Ні. Логарифм зростає набагато повільніше, ніж корінь із n. Корінь із n – це у нас така парабола, яка лежить на боку, а логарифм він повільно. Таким чином це більш швидкий алгоритм, але він набагато більш складний. Ну і він добре працює, він ефективніший за алгоритм Карацубе при дуже великих числах, які зараз не використовуються. Він використовує швидке перетворення в Фур'є. Ну, наступному семестрі ми трошечки його познайомимо. Уже все? Добре. Далі. Так це у нас іде паралельно? Ну, добре. Значить, є алгоритм, який трошки спрощує алгоритм Шенхагер-Штрассера, але в нього і швидкість роботи менша. Значить, це алгоритм Карпа. В ньому складність це о велике від r логарифм квадраті n. Що швидше зростає логарифм квадраті чи оце? Ну дивіться, тут логарифм n помножений на логарифм n, а тут логарифм n помножений на логарифм логарифму, так? Значить, це повільніше зростає, ніж логарифм. Значить, тут гірша оцінка складності, але він простіший. Ну і я ще бачила такий алгоритм, алгоритм Полларда. Де t від n о велике від n логарифму n. Ну, і вважається так, що вже швидше не можна, але алгоритм Полларда взагалі дуже складний. От, і от алгоритм Шенхагер-Штрассера побудований на швидкому перетворенні Фур'є. А там зручно представляти числа як многочлени. Ну, дійсно, дивіться, числа дуже схожі на многочлени. Многочлен це а, n-1 на x, n-1
якщо замість х підставити b, то це і буде якраз число, записане в b-лічній системі числення. Тобто числа – це просто значення многочленів у певних точках. А саме в точці, що вирівнює основі системи числення. На алгоритмі Поларда також числа як многочлени, але вже вони вважаються елементами скінченного поля. Скінченого поля з характеристикою P. Ви вчили скінчені поля? Так, знаєте. Значить, ну і там це P, особливо вчилом треба підбирати, це складно і взагалі він є ефективним при дуже-дуже великих довжинах чисел. Тому на практиці і донині найбільш уживаним алгоритмом є алгоритм Карацова. А у вас будуть лабораторні роботи. І це основна частина цієї дисципліни, цього курсу нашого. Значить, лабораторні роботи будуть складні. Їх небагато. От Сергій Володимирович буде у вас їх приймати. І я дуже вас прошу відноситися до цього серйозно, тому що завжди в кінці семестру виникають дуже неприємні ситуації. Не встигають студенти зробити. Тому, будь ласка, працюйте з лабораторними з самого початку. Сергій Володимирович – така людина, що завжди підкаже, допоможе. Звертайтеся до нього і робіть все вчасно. От алгоритм Карацуба ви також будете реалізовувати. А тепер давайте зробимо приклад. Множення чисел за допомогою алгоритму Карацуби.